Фермер Максим Шейко вирощує під Одесою фундук. Ця рослина чудово почувається в місцевому кліматі, а завдяки родючому чорнозему горіхи навіть мають особливі поживні властивості. Сьогодні площа саду 800 гектарів. Продають, крім України, у Францію, Німеччину та Італію. В тому році у нас був пробний контракт з італійцями. В цьому році они сразу же после получения второй и третьей партии, они продлили контракты на этот год, остались довольны. Сразу поставили нас в одну шкалу со своими итальянскими сортами. Для того, щоб бізнес працював ефективніше, поруч із садом фермер побудував переробний цех, адже відокремлене ядро фундука коштує вдвічі більше за сировину. Тут за допомогою спецобладнання горіхи калібрують, розколюють та очищують. Дана ситуація – це аспірационний узел, який відчищає колотий орех від кожури і пилі. Уходить за счет воздушних потоків. І чистіший орех виходить вже практично. Втім, урожайність настільки виросла, що виникла необхідність будувати додаткові переробні потужності. Аби частково покрити ці витрати, Максим звернувся за допомогою до держави. Хоче отримати 8 мільйонів гривень у рамках нової програми грантів для агросектору. Вона стартувала в Україні з 1 липня. Це перша задача. І друга задача – є необхідність в установці небольшого кондитерского оборудования. Это и производство муки, крошки кондитерской, это фундук в различных видах шоколада, трюфель, белый, черный шоколад. Гранти фермерам надаються у чотирьох напрямках. На відкриття нового бізнесу або розвиток наявного – це до 250 тисяч гривень, на будівництво теплиці – до 7 мільйонів гривень, на створення переробного підприємства – до 8 мільйонів, та на закладення фруктового або ягідного саду. Тут грант від 140 до 400 тисяч гривень на гектар. За останніми трьома напрямками держава фінансує 70 або 50% загального кошторису проєкту. В обласному у департаменті аграрної політики кажуть, складного нічого немає. Для отримання гранту громадяни подають заявку через портал «Дія», додають проєкт майбутньої справи та чекають на відповідь в середньому 2 тижні. На сайті міністерства є навіть готовий проєкт модульної теплиці, яким можна скористатися при оформленні заявки. Звісно, кожен може його якось там модернізувати, а є основні умови. І основна сума йде на саму конструкцію самого проєкту, на підвод освітлення, будівництво шляхів, будівництво станції до 5 кВт, будівництво навіть свердловини до 30 метрів. Тобто це комплексний проєкт під ключ від А до Я. Бери і будуй. Більш детальну інформацію охочі можуть отримати в Ощадбанку. Саме він задіяний в реалізації програми. Тут кажуть, одна з важливих та обов'язкових умов отримання грантів – створення робочих місць. Для різних напрямків різні вимоги. Приміром, на переробному підприємстві має бути офіційно працевлаштовано щонайменше 25 людей. Програма грантів, всі 4 напрямки, вони мають одну філософію – це додаткові робочі місця, це додаткові надходження до бюджету. І цей грант не потрібно повертати, як, там, наприклад, кредитні кошти. Всі ці гранти повертаються завдяки обов'язковим платежам, платежам до бюджету, тобто податкам. З початком повномасштабної війни аграрії опинилися в надскладних умовах. Деякі втратили угіддя, ринки збуту, логістичні шляхи, зазначають чиновники. Тож програма такої фінансової підтримки якраз може стати відповіддю на ці виклики. Для аграріїв це як свіже повітря, тому що вони налаштовані працювати, вирощувати хліб, робити переробку, робити додану вартість. Те, що в нас йде війна, нас ніяк не зупиняє. Ми адаптуємося до нових умов і з новими силами ми рухаємося далі. На сьогодні по всій країні подано вже більше 3 тисяч заявок на отримання вказаних грантів. У цілому ж на цю програму держава планує витратити 40 мільярдів гривень. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.